Майбутні олімпійці чотирьох спортивних шкіл столиці в День Святого Миколая поборолися за честь представляти школу олімпійської чемпіонки гімнастки Стели Захарової на 20-річчі міжнародного професійного турніру International Cup, що відбудеться наступного року. Діти різного віку та рівня підготовки виступили перед батьками та суворим журі. Як проходило святкування і що отримала школа-переможець, знає Анна Мельниченко. Майже 150 гімнастів зі шкіл Києва взяли участь у змаганнях за честь представляти спортивну школу Стали Захарової на 20-річчі міжнародного професійного турніру International Cup, що відбудеться за декілька місяців. Ми стараємося, во всякому случаю, підприймати максимальною ініціативою для того, щоб діти чувствовали праздник, для того, щоб діти чувствовали соревновательний процес. Це маленький, це дитячий спорт. І ви знаєте, смотрите, море емоцій, море позитива сьогодні отримали наші дітки. Це діти наші, їх не можна розділяти. Наші і не наші, це діти України. Всі школи олімпійської чемпіонки Стели Захарової працюють за шведською методикою тренування, яка полягає у тому, щоб зробити заняття веселою грою, а не жорсткими випробуваннями. Найменші вихованиці школи «Форсаж», що зі значним відривом перемогла на змаганнях, усього 2 роки. Тренерка Анна Сеньків ділиться власним досвідом, як їй вдається працювати з малечею. Нужно приділяти огромное внимание, дітки очень такі... Они невнимательные, они непослушные, и нужно вот прям подходить, вот, его приводить в чувство, чтобы он понимал, что находится на тренировке, не дома, не в садике, а то, что он приходит сюда заниматься. И это нужно внедрять с самого детства, чтобы они понимали, где они. В Україні дитячий спорт переважно тримається на плечах батьків. Олена та Микола прийшли підтримати свою 4-річну донечку Дашу. Мама каже, що дівчинці не все дається легко. Ми їй об'ясняємо, що, ну, якщо чуть-чуть не потерпіти, то потом ты не получишь этих навыков, и ты просто не сможешь этого делать. Но ты же показываешь выступление олимпийских чемпионок и говоришь, я хочу так. Следовательно, что-то нужно перетерпеть. У родині буряків гімнастикою захоплюються обоє дітей. Їхня донечка Діана тренується вже 4,5 роки. А от 5-річний Максим ще тільки на початку свого спортивного шляху. Батько Роман зізнається, що хотів віддати сина на футбол, але гімнастика сподобалась Максиму більше. Ходили на різні тренування до різних тренерів, але дитині не пішло. Пішли ми спочатку на спортивну гімнастику, і ми з першого дня він остався, і ніяких в нього не було ні плачу, ні претензій до тренера. Тренер дуже сподобався, Олександра у нас, і дуже привітливо відноситься до дітей, і дитина задоволена йде на тренування. Вихованці шкіл розповіли, чому обрали гімнастику. Мені подобається, що там роблять різні рухи, шпагати, ну, на розтяжку. Після змагань до маленьких спортсменів завітав Святий Миколай з подарунками. Адже хто старанно працює, той весело відпочиває. Анна Мельниченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».